Синок перевіряє свій нуклеус. У нього є свій нуклеус. Привіт, сина. Привіт. Ну що ти там? Маточку шукаєш? Так. А ну покажи нам, де маточка. Я знаю. А ну. Так вона... Показуй. Ти пасічник? Так. Да. Шукаєш? Пусть. А ну. Ой, молодець ти, умничка мій. Ой, я не так, йду. Оце маточка, ось. Да, вон вона молоденька, вже сіє, так? Да, вон вона. Вон вона. Так ти пасічник у мене? Так. Да. Ти мій помічник? Так. Да. Моя лапка. Ну, ладно, дивись, дивись. А що ти продасиш маточку, що ти купиш собі? Ну, подивлюсь і щось.